Доброго здоров'я, господарі Прикарпаття. Зима зимою, а нам треба з вами думати уже про весну, думати про зелені вітаміновані продукти, які ми можемо з вами виростити, хто де, хто на балконі, хто на підвіконнику, хто в парничку, а хто в теплиці. Тому що у кожного є свої можливості, і кожен може використати його у міру своїх можливостей, підготовленості і здібностей. Тому перед тим, як виходити на грядку, аби щось там виростити, ми спочатку подумаємо, як використати підвіконник на сьогоднішній період. Адже на вулиці ще зима, а зелені так хочеться і до салатику, і до якоїсь приправи, і тому подібне. І тому я в першу чергу хотів би наголосити на тому, як ми використовуємо з вами підвіконники. А їх використати для власних потреб кожен господар може по-своєму. Виростити там цибульку на зелене перо, петрушку, кріпчик, і інші такі ранні весняні овочі, які вкрай потрібні, які збагатять наш раціон на вітаміни. І в першу чергу я хотів би наголосити на тому, як виростити цибульку. В першу чергу цибуля, яка зберігається у вас у ваших схованках, можливо, хтось купив, вона починає проростати. Оту цибульку, яка починає проростати, ви в першу чергу використаєте для того, аби вона утворила вам зелень, зелене перо. Її можна використати таким чином. У людей є багато досвіду у цьому плані. Я тільки окремі приклади вам назову. Це можна поставити у посудину, де небагато води, і цибулька кореневою шийкою торкається цієї поверхні води і утворює зелену масу у виді стебел. Можна використати і інші тари, які у кожного вдома є, там баночки, підставочки різні. А останнім часом навіть люди практикують, використовуючи оці банки з-під мінеральної води, півторачки, як кажуть, п'ятилітрові, які наповнюють ґрунтом, роблять отвори відповідно по кругу, вставляють туди цибулинки, поливають і утворюється такий прекрасний зелений букет із зелені. О, а оце недавно я ще познайомився в одній із прес, як рекомендують використовувати іншу тару для озеленення, для вирощування зеленої цибульки на перо. Ось вам і вітамін із підвіконника. Бачимо оцю картинку. І на цій картинці що ми бачимо? Тут ми маємо лотки з-під яєчок, складений один, другий, третій. Але в кожний з цих лоточок наливали води, зволожували перший, другий, третій, а потім вставляли туди цибулинки. І цибулинки, маючи можливість тут достатньо світла, достатньо вологи, проростають, і ми бачимо з правої сторони зразу, як утворюється зелена маса. І тут прекрасно можна використати таку побутову тару, як оці лотки з-під яєчок, і вирощувати прекрасну зелену масу цибульки для власних потреб. Це я зачепив так питання зеленої цибульки, тому що оскільки цибуля проростає, вона починає псуватися, щоб не було марнотратства, використати її раціонально для власних потреб. Але з підвіконника ми будемо йти далі, тому що рослини не тільки на підвіконнику ростуть, їх підвіконник можна використати і з іншою метою – для вирощування розсади.
бо кожному господарові з часом доведеться садити і помідорчики, і перчики, можливо, і баклажани хто садить, і тому треба думати про вирощування розсади. Для того, щоб одержати добру розсаду, то для цього треба мати і добре насіння, і вирощувати її у відповідності до тих умов, які вимагає кожна з цих рослин. Пам'ятаємо, що розсада сформована, вона повинна мати не менше як 50-60 днів до часу висаджування у відкритий ґрунт. А такі культури, як перчик, навіть 60-70 днів. Тому якраз лютий місяць – це є пора для підготовки насіння до вирощування розсади даних культур. Тут я би хотів наголосити на тому, що для того, аби вирощувати розсаду власну, господар виходить з тих міркувань. Що я буду садити на власному городі, скільки буду садити, які сорти. Якщо людина спланувала собі оці види робіт, що, де і коли, тоді можна приступати до виконання інших робіт. Такі роботи, як підготовка тари, підготовка насіння і інших складових. Я би хотів спочатку сказати про підготовку тари, тому що тара – це те, де ми будемо вирощувати розсаду. Це можуть бути ящики, це можуть бути стаканчики, саморобні, куповані. Тут є дуже багато рекомендацій з цього приводу, і кожен виходить із своїх можливостей. Тобто, якщо ми определилися з вами, де будемо вирощувати розсаду, в чому, то тоді будемо говорити про насіння. А насіння у кожного є, підхід до того насіння у кожного різний. Але ми повинні пам'ятати народну мудрість, що братіку посієш, те й збереш. У когось є власне насіння, зібране власного городу, яке господар його знає і за якість його сам відповідає. Але в більшості господарі купують насіння у магазинах. У магазинах воно може бути у пакетиках, воно може бути у мішечках або навіть у великих мішках. І тому тут треба господарю, який купує цей насіньовий матеріал, треба бути особливо конкретно і так пристібливо підходити до цієї справи, тому що якщо є продається насіння у пакетику, на першу увагу господар звертає увагу на його зовнішнє оформлення. Як він виглядає? Як картинка гарна, то значить і сорт гарний. Але не завжди може бути гарна картинка і такий сорт, який відображений на даній картинці. І тому тут треба знову ж таки, крім назви, крім хорошої картинки, треба ще знати і характеристику того чи іншого сорту, який інколи друкується в періодичній пресі. Любителі вирощують багато різних сортів і дають характеристику їх і в «Доброму господарі», «Дім, сад, город» і в інших видавничих матеріалах, де можна почерпнути ту чи іншу характеристику. І господар, якщо приділився з тим, який сорт він хоче садити, то мало того подивитися на хорошу картинку, треба знати ще його характеристику, тобто агробіологічні його властивості, агротехнічні вимоги, смакові якості і тому подібне. Тому, підходячи до того, який сорт купувати, то треба бути теоретично підготовленим, аби не зупинитися на тому, купив хорошу картинку, посадив, а воно далеко не те, що було на малюнку. Це коли людина определилася із сортом, із культурами, які буде садити,
Тут треба виходити ще з тих міркувань, що ми огірки, помідорчики, перчики і інші культури садимо не перший рік. І вже з досвіду роботи знаємо, який сорт у нас адаптований, які сорти у нас дають хороші результати. А як появляються якісь нові на зміну їм, то до них треба підходити не з усією широтою душі, аби купити на всю площу той чи інший сорт, який рекомендують, а поволі подивитися, наскільки він до наших умов пристосований. Я не називаю сортів жодних, тому що у кожного господаря є напрацьовані якісь практичні матеріали, і він собі шукає той сорт, який йому найбільше підходить. А якщо ми вже зупинилися на тому чи іншому сорті, купуючи те чи інше насіння, повинні ми виходити з того, що посадковий чи насіньовий матеріал певно треба підготовити. У когось є насіння вдома, хтось купив насіння. У пакетиках, які ми купили, там написано термін придатності насіння до такого-то року. Але не завжди насіння, яке ви купили, воно вам той дасть результат, як там написано. Тому рекомендується перед садінням обов'язково в домашніх умовах перевірити якість насіннього матеріалу і в першу чергу насіннього матеріалу того, який ви маєте з власного городу. Тому що фірми, які пропонують нам те чи інше насіння, вони певним чином його доводять до певних кондицій, і певним чином воно готове до висівання. А домашнє насіння обов'язково треба перевірити. Як ми перевіряємо насіньовий матеріал в домашніх умовах? Ну, такий звичайний народний метод, який практикують у більшості господарів, це коли ми висіваємо, заливаємо насіння водою, на 5-7 хвилин погане насіння сплело, ми його викидаємо, інше просушуємо і даємо можливість його вирощувати. Але є насіння таких культур, як крім капусти, перців і огірків, які треба вирощувати, перевіряти у підсоленій воді. Тобто беремо на одну літру води 30-50 грамів солі, настоюємо, засипаємо туди насіння капусти, перцю у підсолену воду і перевіряємо їх на посівні якості. Як насіння сплело, видаляємо їх. Що для цього потрібно, аби перевірити насіння на посадковий матеріал? Багато чого не треба. Тарілка, тканина, насіння, вода. Тобто те насіння, яке ми збираємося висівати, далі перевіряємо його на схожість. Якщо насіння із 10 насінин, якщо ми поклали їх на тарілку чи де-небудь, якщо з насінин 10 проросло в нас до 5, 6, 8 насінин, значить насіньовий матеріал хороший, садити можна. От. А якщо далі йдемо, як підготовляємо те насіння до посіву, тут кожен господар його радить по-своєму. Радять його по-різному перевіряти. Одні мають свої рецепти, інші мають свої рецепти. Галина Дубілей із Хмельниччини радить, що вона перевіряє насіньовий матеріал таким чином. Бере насіньовий матеріал у розчин марганцовки на 20 хвилин, 1% розчин. А потім робить такий стимулятор. На 1 літр теплої води бере 1 чайну ложку соди, 1-2 чайні ложки соку алої, пів чайної ложки нітроамофоски, 1 чайну ложку попелу, намочує туди насіння на 3-4 дні, а потім, вибачайте, на 20 хвилин у цьому розчині і на 3-4 дні ставить насіння у холодильник, відстоює і цим насінням садить розсаду. Розсаду можна вирощувати різними способами. Можна у пакетиках, можна вирощувати насіння іншими методами. Є зараз окремі господарі рекомендують таким чином
от, вирізати смужку із туалетного паперу, таких дві смужки, вирізати смужку із целофанової плівки, таких дві смужки, і вкладаємо на один, вкладаємо на дно смужку туалетного паперу, зверху кладемо туалетний листочок паперу, намочуємо його з пульверизатора, розкладаємо на сінини через кожних 3-5 см на віддалі 2 см від верху. Потім кладемо знову зверху листочок туалетного паперу, целофановий листочок. Скрутили те все у рулончик, поклали у стаканчик із водою. Має бути там оця згорточок, має бути на 2/3 у воді. І через тиждень-другий насіння починає проростати. І утворюється такий прекрасний зелений букетик. А якщо утворюється такий зелений букетик, ми далі ті рослинки розгортаємо те все то. І свого роду робимо тайве пікерування. Маємо підготовлені відповідні вже ящики. І туди висаджуємо ту підготовлену розсаду. Таким чином помідорчики, перчик. Можна приступати до вирощування розсади. В першу чергу перчик, бо йому потрібно, я сказав, як мінімум 60-70 днів. Пізніше огірочки, помідорчики різних сортів. І таким чином кожен господар може забезпечити себе розсадою. Тому що розсада, як показує цьогорічна весна, вона буде дуже дорогою. І не кожен зможе собі купити, придбати ту достатню кількість розсади, яку хотів би він засадити на тій чи іншій площі. Оце є ті найближчі наші завдання, які можуть поповнити і наш з вами стіл вітамінований, і найближчим часом виростити розсаду ту, яка задовольнить наші потреби на наших власних городах. Дякую вам за увагу. Будьте здорові. До побачення. Thank you.